Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску новин. Мене звуть Катерина Єрова. Вітаю усіх, хто з нами. Рік без візу. Що змінилося для українців за цей період часу? Чи стали вони бувати за кордоном частіше? Чи збільшився попит на біометричні паспорти? З'ясовували наші журналісти. Чи стала Європа ближчою? Сьогодні, 11 червня, виповнився рік, як Україна підписала угоду про безвіз з країнами Євросоюзу. Процес перетину державного кордону для українців став значно простішим та комфортнішим, адже для безвізової подорожі, окрім власне паспорта, необхідно мати лише медичну страховку, зворотні квитки та за необхідності підтвердити місце проживання у європейській країні і наявність певної суми коштів. За даними Держприкордонслужби, з часу впровадження безвізового режиму в Україні зафіксовано 20 мільйонів перетинів кордону з ЄС, що на 2,3 мільйона більше, ніж у минулі роки. Хоча, за словами прикордонників, пункту пропуску Ягодин особливого ажіотажу не спостерігається. Загальна кількість громадян України, які перетнули державний кордон в пункті пропуску Ягодин з початком введення безвізу, на сьогоднішній день становить близько 1 мільйона 200 осіб. Це дещо менше в порівнянні з минулим роком. З новим біометричним паспортом, за інформацією Держприкордонслужби, кордон перетнуло 555 тисяч українців. Найбільше українців обирають авіаційні шляхи для подорожей, найменше – море. Своєрідним вікном до Європи для України залишається Польща. Саме через неї до країн ЄС потрапляє найбільша кількість українців. Черги на кожному пасі і у пункті пропуску Дорогуськ. В прикордонній службі розповідають, у чому ж проблема. Przede wszystkim musiałby zniknąć problem przemytu wyrobów akcyzowych, głównie papierosów. Wtedy znacznie to skróciłoby czasy odprawy dla podróżnych. To jedna rzecz, ponieważ już były podejmowane czynności mające na celu przyspieszenie odprawy granicznej. Jednak wiązało się to z tym, że ci sami podróżni potrafili tą granicę przekroczyć dwu, a nawet trzykrotnie, wjeżdżając i wyjeżdżając z Polski. Także trzeba mieć świadomość, co wpływa na te czasy oczekiwania. І хоча українці змушені чекати своєї черги по кілька годин, адже для громадян Євросоюзу є окрема смуга руху, все ж безвізовим режимом задоволені. Як коли? Є свої нюанси. Ану, розкажіть. Ну, ті нюанси за те, що повинна бути певна кількість суми, якщо їхати без віз. Але є свої плюси, ну, якщо є гроші, то можна їхати, а якщо нема грошей, то фіушки поїдеш. Хоч туристів і багато, але ще більше українців їдуть на роботу. Попри безвіз, який не забороняє короткотермінового працевлаштування, попит на робочі візи не впав, а навпаки – зріс. Лише у травні Генеральне консульство Польщі в Луцьку, яке обслуговує Волинь, Рівненщину і Тернопільщину, видало понад 20 тисяч віз праці. І вперше за час дії консульства побили рекорд Львова. Те особи, вибігаючи о візи, мають zaproszenie do pracy z Polski. W związku z powyższym zdecydowanie ten popyt się utrzymuje. 72 tysiące wyjechało w tym roku, czyli tyle pracuje, tak? Także to wynika. Cyfry są różne. Generalnie my możemy się opierać na podstawie wiz. W zeszłym roku było około miliona wiz do pracy. А попит на біометричні паспорти не спадає. За рік дії безвізового режиму з Європейським Союзом українці оформили понад 5 мільйонів біометричних паспортів. На Волині їх видали понад 150 тисяч, удвічі більше, ніж до цього. У пунктах прийому документів черги завжди великі, попри відкриття нового сервісного центру. Але термінові виготовляють швидше. З цих 150 тисяч громадян, які звернулися за даною послугою до нас, відсотків 70 із них виготовляли терміновий документ. Так що, думаємо, що вони все-таки виїжджають. Безвізовий режим – це сигнал для розвитку і вибраного Україною напрямку. Сьогодні ми рухаємося правильним європейським шляхом, вважає депутат Волинської обласної ради Володимир Бондар. Україна вибрала свій вектор руху, вона разом з Європейським Союзом і разом з європейською спільнотою. Чи потрібно Україні бути членом Євросоюзу? Це питання достатньо дискусійне. Але чи варто Україні бути членом європейської світової громади? Я вважаю, так, Україна повинна бути саме в цьому напрямку, принаймні в зворотньому, ніж сьогодні є Росія і ніж утвердження тих цінностей, які сьогодні є в Росії. Україна йде своїм шляхом, і безвізовий режим – це один з функціональних механізмів того шляху, який вибрала Україна.
Врешті, безвіз не тільки допоміг українцям заощадити, а й справді відкрив вікно в Європу. Проте для кожного цей безвіз має свій зиск. Хтось просто без проблем подорожує, хтось заробляє, а інші і взагалі виїжджають на роботу. Зоряна Жильчук, Андрій Гнатюк, Сфера ТВ. Волинські ЗМІ часто звинувачують у політичній заангажованості та приналежності до певних бізнесово-політичних груп. Як пресі стати насправді вільною? Про досвід незалежних ЗМІ в США дізнавалася наша Зоряна Жильчук. Ні для кого не секрет, що більшість волинських ЗМІ пов'язують з тою чи іншою бізнесово-політичною групою, як загалом десятки провідних засобів масової інформації в Україні. На відміну від європейських та американських газет, телекомпаній, інтернет-сайтів та інших інформаційних ресурсів, для яких такі поняття як чесність, незаангажованість, правдивість інформації та журналістська етика є звичними речами. Вільне слово для колишньої працівниці всесвітньо відомої газети The New York Times Сюзан Гас впродовж 25 років було засобом боротьби і висловленням своїх думок. Мені дуже шкода, що в Україні склалася така ситуація. У нас в Штатах свобода слова захищається верховним законом, тобто Конституцією. І так, є певні новинні агенції, які, ну, трошки, скажімо так, під своїм кутом подають події. Але загалом, от я не ручаюся за всіх, але більшість видань американських, і, зокрема, наша New York Times, ми, я вважаю, що ми працюємо без упереджень. Справжній журналіст, на думку Сьюзен Гас, перш за все має бути чесним. Розповідає, що на її співробітників не тільки не може вплинути ніякий міністр, чиновник чи олігарх. Їхня праця в Америці захищається як на конституційному, так і на судовому рівні. Завжди я мушу відмітити високий рівень наших репортерів. Завжди робився зусилля на те, щоб факти були максимально точно подані, щоб не було ніяких предубіждень, щоб завжди чесно. І дуже часто проти таких відомих людей, коли вони писали репортажі, але вони не боялись. Вони завжди намагалися подавати інформацію так, вона як вона насправді є. За даними американської неурядової організації Freedom House, за останні 10 років лише 68 зі 196 країн і територій були оцінені як вільні за ставленням до преси. Україна разом з Сербією, Чорногорією, Хорватією, Румунією та ще декількома державами належить до країн з частково вільною пресою. Натомість Америку і досі вважають волелюбною країною. До слова, ще у 90-х роках ЮНЕСКО визнала, що вільна, незалежна преса є необхідним компонентом будь-якого демократичного суспільства – а свобода преси і свобода вираження думок є основними правами, закріпленими у Загальній декларації прав людини. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ. Розповіді на перетині історії та міфу про життя доньки Ярослава Мудрого, королеви Франції, відтепер можна почерпнути не лише з книжок, а й з картин. Унікальну виставку полотен бачили наші журналісти. Життя королеви Франції з українським корінням представили у 14 картинах-розповідях. Над полотнами працювали художники з різних куточків України, в тому числі і Волині. Митці неабияк перейнялися долею землячки українки Анни Ярославни і реконструювали головні події життя королеви у новому форматі. Проєкт об'єднав багатьох 13 художниць. Це жінки, всі художниці з Києва, з Волині і з Полтавщини. З Волині я єдина і так маю таку гарну місію представити саме на Волині для лучан такий гарний комікс про життя Анни Ярославни. Сама ж виставка спрямована на те, щоб не лише зацікавити гостей біографією однієї з найвідоміших українок, а й нагадати про глибокі давні зв'язки України та Європи. Взагалі класна ідея з тим, щоб спробувати в такому форматі ближче до графічного роману передати якісь такі сухі історичні факти. Ну тому що особистість цікава Анни Ярославівни, там, ну і те, що там французькі кольоролі присягу брали на Євангелії, які вона привезла, і інші аспекти. Але коли його в такому вигляді ближчому до коміксного подають, то і дітей легше зацікавити. Ну і цікавіше дивитися насправді того, що люди люблять картинки, люблять, коли менше таких довгих текстів і не потрібно так багато читати. За словами організаторів, експозицію «Анна Ярославна. Мальована стрічка» цікаво буде переглянути як студентам, так і дорослому поколінню. Відтак, хто ще не встиг почерпнути цікаву інформацію та оцінити творчі роботи художників, мають можливість переглянути полотна протягом 2 тижнів. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ.
На вихідних Луцький замок заполонила весільна атмосфера, адже саме там 9-10 червня проходив весільний фестиваль «Луцьк Вейдінг Фестивал». Чим дивували організатори – далі в сюжеті. У Луцькому замку Люберта відгомоніла грандіозна подія – Луцьк Wedding Fest 2018. На масштабному весільному дійстві як потенційних молодят, так і інших гостей дивували, розважали, дефілювали та, звісно ж, розігрували цінні подарунки. Що потрібно знати про правильну організацію весілля та до яких професіоналів варто звернутись, розповідає учасник фестивалю та власниця студії декору «Марібель» Зоряна Жильчук. Фестиваль розрахований на те, щоб молода пара та речені прийшли сюди і вибрали абсолютно всі можливі і потрібні для них, для їхнього свята послуги. Від весільних фотографів, відеографів до декораторів, навіть весільних платьів і різноманітних ще інших цікавих дрібничок. Наприклад, флористику там чи якісь аксесуари весільні. Ось тому, власне, всі професіонали, майже всі, хто захотів, хто забажав, зібралися на території Луцького замку, аби продемонструвати, власне, свої послуги. Неймовірно красиві фотозони, наречені у пишних сукнях та різні смаколики не можуть не вабити гостей. Віктор Яцута на весільний фестиваль приїхав з Рівного. Чоловік вражений красивою організацією свята у стінах замку Люберта. Каже, рекомендуватиме відвідати масштабне дійство усім знайомим і друзям і в наступному році. Друзі, насправді Луцьк Wedding Festival – це не те, про що кожен думає, що це просто безплатний квас і безкоштовне морозиво. Це, окрім цього, ще багато гарних людей, багато прекрасних наповнених емоціями виступів. Тому ми вас запрошуємо на наступний рік, коли будете дивитися це відео. Я думаю, вже собі забивайте у нагадуваннях, що наступного року, десь у червні, так само буде проходити чарівний такий захід Луцьк Wedding Festival. Ввечері для всіх присутніх виступив театр вогню «Фаєр-шоу». Тож, якщо ви не встигли чи не мали змоги побачити це грандіозне дійство цьогоріч, обов'язково завітайте на весільний фестиваль наступного року. Це дійство варто побачити. Вікторія Яценяк, ПРТВ. Що ж, так ми розпочинаємо цей інформаційний тиждень. Зичу вам гарного старту для тих, хто працює, а хто вже у відпустці – радісного відпочинку. Прощаюся вже до наступного ефіру. Бувайте!